Новонароджені діти під час війни та як їх виходити. Про це напередодні говорили в рамках програми «Колиски надії» фонду Віктора Пінчука. На зустріч зібралися понад 100 медиків з усієї України, долучились іноземні експерти, щоб обговорити досвід якісного надання допомоги новонародженим і передчасно народженим діткам у період воєнного стану. Зокрема, як приймати передчасні пологи та врятувати життя малечі, яка важить 600 грамів. Це вже 14-та міжнародна науково-практична конференція в рамках проєкту. За 17 років існування завдяки програмі «Колиски надії» відкрили 35 неонатальних центрів, де врятували понад 68 тисяч малюків, народжених передчасно і з критично низькою вагою. Як нашим медикам вдається відповідати високим стандартам навіть в умовах бомбардувань та подекуди окупації ворогом, дивіться далі. Неонатологи, дитячі анестезіологи, педіатри, керівники медичних закладів. На конференції «Колиски надії» у Києві зібрались сотні спеціалістів України. Лікарі передавали власний досвід, як надавати якісну медичну допомогу новонародженим в умовах війни з подекуди обмеженим технічним забезпеченням під загрозою ракетного чи мінометного обстрілу. Усі медики на цій сцені розповідають про напружені та виснажливі перші місяці роботи з дня вторгнення Росії. Деякі лікарні зруйновані росіянами вщент. Медикам доводилося працювати місяці без вихідних та спокійного сну. Ольга Пілярська пережила окупацію в Херсоні. Каже, в той період під натиском росіян лікарі її відділення та клініки робили максимум для новонароджених і передчасно народжених дітей. Ми робили максимально все можливе, щоб це ніяк не сказалось на дітях. Все, як потрібно, вся допомога надавалася абсолютно повністю. Ми все придумували, видумували, знаходили. Закінчувався кисень. Нам потрібно було щось зробити з киснем, ми вирішили цю проблему, закінчувались ліки, ми знаходили, нам передавали ті ліки через ці пункти пропуску. Нині українські медики мають унікальний досвід роботи в екстремальних умовах. Лікарі шукають можливості, аби заклади мали необхідне обладнання, якісні ліки і, що не менш важливо, безпечне бомбосховище з відділенням інтенсивної терапії та хірургії. І українські міжнародні фонди цьому всіляко сприяють. Однак на головну підтримку сподіваються від держави. Нам потрібні дороговартісні ліки, нам потрібне обладнання, з яким би ми працювали, тому що ви, як чули, дуже багато лікарень вже розрушено під час війни, і це спонукає до того, щоб держава звертала все-таки увагу, що це треба все відновлювати. Місто, де лікарі проявляли винахідливість та швидко реагували в умовах пекельних обстрілів, це Харків. Коли російська армія била по енергетиці і місто накривала пітьма, в реанімації перинатального вручну вентилювали легені малюків, інакше вони б загинули. Виключалася вся апаратура, і приходилось дітей качати отакою штукою, мішком амбу. По 2-3 години. За час повномасштабної війни, попри російські бомбардування і ракетні обстріли, в перинатальному центрі народилися понад 2000 малюків. Серед них і двомісячний Андрійко. Він з'явився на світ раніше терміну вагою менше кілограма. Його лише кілька днів, як перевели з відділення інтенсивної терапії, тут виходжують немовлят з критично малою вагою. Зараз тут 3 малюки, а торік навесні найгарячіші для Харкова було до 10. Мам з немовлятами, які не потребували апаратної підтримки, перемістили в підвал. А от перенести туди реанімацію з 3-го поверху неможливо. І тут, ризикуючи життям, чергували лікарі або медсестри. Олександр Кудрявих показує лист чергування. В графі навпроти його прізвища всюди 24 години. Працював цілодобово. Самоліт літали найбільша площадь Європи, площадь Свободи, яку бомбили самолітами і ескандерами. Ми всі тут були, ми це все слышали. Медичний фронт – це також передова, на якій борються українські фахівці, каже засновник проекту «Колиски надії» Віктор Пінчук. На переконання бізнесмена, завдання його фонду – максимально сприяти якісній роботі закладів. Вони дійсно, ці лікарі, вони теж на фронті. Я пишаюся ними, і ці історії потрібно розповідати. Ну, ми під час війни, наш фонд дуже багато чого робить. І треба робити, може, ще набагато більше. Проекту «Колиски надії» цьогоріч 17 років. Головна його мета – сприяти, аби кожна передчасно народжена дитина та малюки у критичних станах мали доступ в Україні до медицини з високим міжнародним стандартом. Україна досягла світових стандартів,
І це була мета. Коли ми відкривали перший натальний центр, я говорив, я хочу, щоб наші жінки, ну, найкрасивіші в світі, щоб вони і народжували українців в найкращих умовах. За майже 20 років фонд відкрив 35 центрів при держустановах, де виходжують новонароджених. Відтак, завдяки переданому фондом медичному обладнанню, за даними лікарів центрів, врятовано вже понад 68 тисяч малюків. Наталя Луценко, Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV – єдині новини.